113, голова не пустила, мог работать. Зробил рвання 113, мой PR было 112 альбо 111. И працював нормальным темпом, 20-21, вышло 113, хиба в 5 минут 40 секунд. Был план в агуле иной, зробить двумя ранками рвання, але якось права пошла, а далі уж поламала. Не зробив он зміни, не зробив он рвання другого. Але дойде і бенджі окей. Стальная клешня, Володимир Ісупов. Вітам. Гирі до гори.